вітаю в ефірі 33-го телеканалу «Новини 4 квітня». Які події трапились на Хмельниччині, розкажемо далі у випуску. Не перемикайте. Сьогодні на Хмельниччину прибув черговий евакуаційний потяг з Херсонщини. Майже півсотні херсонців рятувальники та представники Червоного Хреста України зустріли на пероні у місті. Дорослим дітям та літнім людям допомогли перенести речі, психологи ДСНС надали відповідну підтримку та допомогу, а благодійники пригостили теплими напоями і подарували малечі різноманітні ігри. Безкоштовне житло для ВПО. Подружжя Шемендюків втратило свою рідну домівку на початку повномасштабного вторгнення. Трикімнатну квартиру у Бахмуті росіяни зруйнували вщент. Нині окуповане містечко через постійні обстріли нагадує просто руїни. Розрушилось, згоріло. Наша квартира, мамина квартира, сина квартира. То вже понад півтора року сім'я вимушено живе у Хмельницькому. Переїхали разом із тещою, бо її оселі також більше немає. Тривалий час разом мешкали в орендованій квартирі, за яку платили 9 тисяч гривень в місяць. Кажуть, грошей критично не вистачало. І таких людей у місті сотні. Для них владці підготували нове безкоштовне житло. І туалет, і душова кабінка, і кухня. Дівчат, ну все по-домашньому. Мені кухня. Що все є, і телек, і холодильник, все є. Ну, коли збігали ні ложки, ні вілки, нічого не було. Нову тимчасову оселю подружжя отримало завдяки участі Хмельницького у грантовій програмі «Підтримка ЄС для задоволення нагальних житлових потреб ВПО в Україні». У її межах на вулицях Інститутській та Кам'янецькій повністю оновили верхні поверхи гуртожитку та нежитлового приміщення. Обладнали нові тепломережі, відремонтували санвузли, замінили вікна, придбали меблі і побутову техніку. Утеплений, зроблений капітальний ремонт даху, встановлений індивідуальний тепловий пункт, встановлена нова система вентиляції, замінена повністю на всій будівлі система опалення, вікна і так далі. Ну і маємо ми загалом тут кімнати гуртожиткового типу, маємо тут так звані смарт-квартири, однокімнатні смарт-квартири, які включають в себе і кухню, і окремий санвузол. І маємо тут двокімнатні смарт-квартири, які так само мають свій харчоблок, свою їдальню і свій санвузол. За кошти Євросоюзу і співпраці із НЕВКО на дахах обидвох приміщень встановили сонячні батареї. Вони зможуть забезпечити резервне живлення на випадок блекауту і зменшити енергоспоживання загалом. Це індивідуальна терморегуляція в кожній кімнаті, це сучасний автоматизована робота індивідуального теплового пункту. І в якості такої вишеньки на торті ми маємо на даху сонячну електричну станцію, яка, на жаль, не перекриє повністю власні потреби, але забезпечить резервне живлення під час блекаутів і так само зменшить енергоспоживання в нормальній роботі і в нормальних сучасних умовах життя. Загалом у будівлі на вулиці Інститутській облаштували 6 смарт-квартир та 39 житлових кімнат, а на Кам'янецькій – 16-14 відповідно. Також окремі санвузли і загальні кухні. Роботи тривали більше року. Там, де нічого не зроблено, да, старий, ви побачили, в якому стані було вбито. Я коли сюди зайшов, чесно, я не думав, що ми за півтора роки це все зробимо. Все поламали, все винесли, все, притом неудобство було висотними екранами, да, все доставати. Ну, слава Богу. Зробили, я думаю, що вам теж сьогодні понравилося те, що ми зробили. У відремонтовані помешкання розселять внутрішньо переміщених осіб за рейтингом. Насамперед сім'ї, у складі яких є військові, пенсіонери, сім'ї з дітьми та люди з інвалідністю. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал. Допомога військовим. Члени виконкому Кам'янець-Подільської міської ради проголосували за передачу обладнання ЗСУ. На засіданні виконавчого комітету ми вчергово розглянули заявки наших військовослужбовців, які потребують допомоги від Кам'янець-Подільської міської територіальної громади. І відповідно було прийнято рішення на суму більше 2 мільйонів гривень, якими ми передбачили фінансування на закупівлю ФПВ-дронів, просто дронів, які будуть відслідковувати пересування ворога, а також засобів радіоелектроцінної боротьби. Загальна сума допомоги від міської громади в 2024 році вже склала близько 20 мільйонів гривень. Це тільки прямих видатків з міського бюджету, якщо врахувати ту суму, яку міський бюджет спрямував до державного бюджету на закупівлю дронів та на підсилення обороноздатності, ця сума вже більше 300 мільйонів гривень. Ми продовжуємо спільну нашу справу задля наближення омріяної української перемоги.
Заступника голови військово-лікарської комісії Хмельницького гарнізонного госпіталю затримали на хабарі. Ба більше, він також є директором благодійного фонду. Фігурант вимагав та отримав від військовослужбовця 40 тисяч гривень за вплив на рішення ВЛК про списання пораненого. За даними слідства, встановлено, що до посадовця звернувся військовослужбовець за консультацією щодо переліку необхідних документів для визнання його обмежено придатним після отриманого в зоні бойових дій поранення. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому під час отримання зазначеної суми у власному автомобілі. Наразі слідчі вже оголосили йому підозру за зловживання впливом. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Слідчі дії тривають. Виявлення прихильників руського міра. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України на території області виявляються факти здійснення колабораційної діяльності. Зокрема, зареєстровано понад 90 кримінальних проваджень за даним фактом. Це частина перша статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. По третині даних фактів направлено до суду обвинувальні акти, зокрема, відділом нагляду за дотриманням законів регіональним органом безпеки скеровано до суду 28 обвинувальних актів. Засуджено на даний час судами області, оскільки такі злочини вчиняються не тільки на території міста Хмельницький, а по території всієї області. Засуджено 23 особи. Зокрема, призначено покарання в межах санкцій передбаченої статті понад 10 років позбавлення права обіймати певні посади в органах державної влади та місцевого самоврядування. Окрім того, хочу наголосити, що станом на сьогоднішній день дізнавачами та слідчими органів безпеки України, зокрема в Хмельницькій області, продовжується здійснення досудового розслідування у понад 41 кримінальному провадженні. Країна-агресорка використовує тисячі фейкових акаунтів у TikTok для дезінформації про війну та українських посадовців. Якщо ця соціальна мережа і надалі не реагуватиме на випадки російської пропаганди, в Україні можуть її заборонити. Чи погоджуються з таким поціновувачі TikTok, розпитали у хмельничан. Я використовую кожен день, тому що це цікаво спостерігати, дивитись різні відео. Вважаю, що не потрібно заборонити, тому що зараз багато людей, я думаю, кожна людина дивиться ці відео кожен день у вільний час. Не використовую і не бажаю. Думаю, що варто заборонити. Ні, не потрібно. Не потрібно. Бо там можна дуже багато чого цікавого дізнатися і навіть новини не треба читати. Я взагалі так використовую. Є, звичайно, погані моменти, але з хороших, наприклад, вивчення англійської мови також дуже там розповсюджене, тому є і хороші, і погані сторони. Ну, є багато інших соцмереж, такі як, наприклад, Інстаграм, вони також більше використовуються, напевно, що ніж TikTok. Тобто заборона таки критичної не буде? Ні. Загалом дивіться, скільки зазвичай часу приділяєте соцмережі? Весь день. Весь день? Якщо заборонять, чим будете займатись? Інстаграм. Ну, пропаганда, мені здається, не така сильна, якщо бо рекомендації настраюються під твої цікаві, ну, під тебе, так скажемо. Тобто воно тобі рекомендує те, то, що ти дивишся, тому сенсу в цьому я не бачу, як такого. 5 квітня на Хмельниччині буде хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень – невеликий дощ. Вітер південно-західний – 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів, вдень – 11-16 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 2 до плюс 4 градусів, вдень – 13-15 тепла. Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.